Холери не виявили, але купатися все ще заборонено. В пробах води з Чорного моря в акваторії Ялти збудників хвороби немає, повідомляє окупаційна очільниця Кримського Розпоживнагляду Наталія Пеньковська. А окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов гарантував, що в морі немає жодних паличок та зарази. Але на нашвидкоруч розчищених пляжах збираються курортники та попри заборону хлюпочуться в морі. Туди після нещодавньої повені змило будівельне сміття, бруд, меблі та інший мотлох. А на думку колишнього виконувача обов'язків міністра екології України Єгора Фірсова, у воду краще не заходити кілька місяців. В ефірі нашого каналу він заявив, що моніторити забрудненість води треба постійно, але на сайтах окупаційної влади лише загальні повідомлення, мовляв, все під контролем. Как бы действовало адекватно европейское, современное, скажем, государство? Оно бы, во-первых, открыто показало, что есть вот такая вот ситуация. Во-вторых, каждые 3 часа нужно делать лабораторные замеры, мониторинг, очень важный в море, отслеживание, мониторинг течения, куда пойдет мусор, а абсорбирующие боны, чистка воды, это тоже никто не отменял в современном мире. Вот так бы должна действовать власть и показывать нам результаты лабораторных исследований. Но я могу сказать точно, общаясь с экологами, как бы с нашим Министерством экологии, что, к сожалению, в некоторых частях Черного моря купаться нельзя будет заходить в воду, наверное, недели и месяцы точно.